Доброго дня, шановні учні! З вами наразі знову я, Мартинюк Олена Володимирівна, і у нас історія України. Тема нашого сьогоднішнього уроку – скасування кріпацтва та реформи 60-70-х років 19 століття. Починаючи розглядати нашу тему, я хочу зазначити, що нам сьогодні дуже у пригоді стануть атласи з історії України. Тож, я сподіваюся, вони у вас готові, якщо ні, приготуйте, будь ласка. А поки що, давайте ми пригадаємо з вами ситуацію, яка розгорталася у Російській імперії напередодні скасування кріпацтва. Отже, перша половина 19 століття у Російській імперії характеризувалася початком розвитку товарного господарства, початком промислового перевороту та занепадом кріпосницького господарства. Зверніть увагу на цифри, які у нас на дошці. На початку 19 століття поміщиками було закладено 5% кріпосних селян, а вже на 1859 рік було закладено 65% кріпаків. Про що свідчать нам ці дані? Ну, звісно, про те, що поміщицьке господарство уже не задовольняло, як таке, самих поміщиків. Вони не могли отримати бажаного прибутку. Ще одні цифри дуже промовисті. Із 127 тисяч дворянських сімей вже не мали кріпаків на 1859 рік 27 тисяч дворянських сімей. Знову-таки, яскравий доказ неефективності. Проте дворяни не хотіли, попри все, відпускати кріпаків. Як довго тягнулася б така ситуація, важко сказати. Але тут грянула Кримська війна. Кримська війна стала Рубіконом, перейшовши через який уже не можна було залишати кріпацтво. По-перше, зверніть, будь ласка, увагу на карту. У нас тут показано два великі селянські повстання, селянські рухи. Перший із них – це Київська козаччина, приводом до якої стало видання Миколою І маніфеста про скликання ополчення у Архангельській та Петербурзькій губерніях. Але селяни Київської губернії раптом вирішили, що цар поновлює козацтво. Почали масово записуватись у козаки, причому записувались переважно у священників, і чекати, поки цар закличе їх на службу. Ну і відповідно відмовлялись виконувати поміщицькі повинності і платити податки, бо козаки, вони ж вільні. Наступний рік, 1856, став ще більш масштабним стосовно селянських виступів. Зверніть, будь ласка, увагу. Південь, Катеринославська губернія, Херсонська губернія, так званий рух у Таврію за Волею. Звідки селяни вирішили, що в Таврії сидить цар у наметі і всім, хто до нього прийде, роздає волю і землю. Нам на сьогоднішній день така поведінка селян видається, ну, м'яко кажучи, дивною. Але про що нам це говорить? Ну, про те, що селяни до такої міри уже відчували оцю волю в повітрі, вони були абсолютно переконані, що з дня на день має відбутися звільнення селян. І тому найменшу зачіпку вони сприймали як істину в останній інстанції. Отже, ми бачимо з вами занепад поміщицьких маєтків, поміщицького господарства. Ми бачимо постійні виступи селян. Крім того, сюди долучилися вже й політичні мотиви. Росія програла війну. Із жандарма Європи, яким вона була, коли Росія вершила долі народів Європи, Росія тепер продемонструвала свою відсталість. Паровий флот, який був у Англії і Франції, набагато перевищував російський вітрильний флот. Нарізна артилерія перевищувала за своїми показниками і якістю російську гладкоствольну артилерію. Все це призвело до поразки у Кримській війні, підписання ганебного для Росії Паризького миру і розуміння, що виходити і завойовувати нові зовнішні шляхи для торгівлі уже недостатньо. Треба робити зміни всередині держави.
Крім того, таких змін вимагало і те, що вже почався промисловий переворот і розвивались товарні відносини. Отже, у Олександра II не було більше ніяких можливостей, крім як скасовувати кріпацтво, тому що це вже було абсолютно всім зрозуміло. Скасування кріпацтва відбувалося в два етапи. Перший етап, він був, в принципі, найпростіший. Видає Олександр II маніфест 19 лютого 1861 року, за яким селяни ставали особисто вільними. Селяни отримали громадянські права. Вони могли заключати договори як з приватними особами, так і з державними закладами, займатися торгівлею, промисловістю, володіти майном, рухомим, нерухомим, переходити в інші стани, вступати до навчальних закладів. Але при цьому селяни все одно ще продовжували залишатися найнижчим станом. До речі, до здійснення викупної операції селяни називались тимчасово зобов'язаними і зобов'язані були все ще відбувати повинності на користь свого поміщика. І ось нарешті починається другий етап. А другий етап відбувався відповідно до положень. Такі положення видавалися для певних територій свої. Наприклад, було малоросійське місцеве положення, положення для правобережної України, ну і так далі. За цим положенням держава визначала розмір селянських наділів. Чим послуговувались при визначенні розмірів? Родючістю землі, кількістю селян, кількістю поміщиків. Як ви думаєте, хто приймав активну участь у розробці проєкту зі звільнення селян? Зрозуміло, ті ж самі поміщики-кріпосники. Тому реформа не могла завідомо бути на користь селян. На чию користь вона мала бути? Держави і поміщиків. Тому держава встановлювала такі розміри наділів, щоб не образити і поміщика. Поміщик визначав, коли, у який час селянин буде викуповувати землю. Присадибну ділянку селянин міг викупити в будь-який час, а ось польовий наділ – тільки за згодою поміщика. Ще одна дуже важлива особливість цієї викупної операції. Ціна землі визначалася не її ринковою вартістю, а оброками селян. І тому вона фактично в 4 рази перевищувала ринкову ціну землі. Отже, давайте попрацюємо з атласом. Найменші наділи, приблизно 0,2 отримали селяни правобережжя, і найбільше, до 6,5 отримували селяни півдня українських земель. Чим визначалося? Родючістю землі, кількістю селян та кількістю поміщиків. А тепер давайте подивимося з вами уважно ось на ці умовні позначки. В результаті наділення селян землею, те, що позначено у нас таким коричнувато-бежевим кольором, це означає, що наділи зменшились, там, де зеленим, збільшились. Давайте подивимося. На лівобережжі та на півдні наділи зменшилися від 10 до 20%. А на правобережжі, незважаючи на те, що вони були найменшими, але вони трошечки збільшилися. Чим було викликано збільшення наділів? Польським повстанням. Польські дворяни знову піднімають боротьбу за свою незалежність, і знову Росія використовує своє улюблене правило «розділяй та володарюй». І щоб українці не підтримали поляків, їм дали чуть більші наділи та трошечки дешевше. Далі наступала викупна операція. Отже, як селянин міг викупити землю? Було три варіанти. Ну, зрозуміло, заплатити все зразу. Таких селян було небагато. Варіант номер два. Селянин платить поміщику 20%, інший 80% за нього платить поміщику держава, а потім селянин 49 років відпрацьовує, віддає ці гроші державі, зрозуміло, ще й з відсотками, близько 6%. Ну і третій варіант, коли селяни зовсім бідні і вони не можуть заплатити навіть ці перші 20%.
Тоді вони мали ці 20% відпрацювати поміщику, ну а далі все за схемою. Замість селянина платить 80% держава, 49 років селянин віддає державі відсотки і гроші. Здавалося б, все добре, реформа пішла і давайте подивимось далі. Наслідки цієї селянської реформи. Перше, селяни стали особисто вільними, отримали земельні наділи і могли займатися фермерським господарством. Проте, давайте зупинимось на секундочку тут, де взяти гроші на розвиток цього фермерського господарства? А їх немає, тому що вони віддають всі кошти державі або поміщикам. Тобто ми вже бачимо, що не все так склалося, як гадалося. Хто міг займатися фермерським господарством? Переважно державні селяни, які отримали землю дещо пізніше, але значно дешевше і більше землі. Дивимось далі. Зростає використання техніки в сільському господарстві. Зрозуміло, і поміщики змушені деякі переходити на нові методи господарювання, та й заможні селяни купують техніку. Сформувався ринок вільнонайманої робочої сили. Реформа відкрила шлях до інших ліберальних реформ, про які ми будемо сьогодні говорити, але в той же час зберігалось велике поміщицьке землеволодіння. І селянське малоземелля. Посилилось майнове розшарування селян, і бідні стали ще біднішими. До того ж, ми бачили, що збільшилось поміщицьке землеволодіння, а селянського стало ще менше. Панівне становище на селі відігравала община, яка тепер гальмувала розвиток приватного господарства. Проте саме скасування кріпацтва дозволило завершити промисловий переворот і перейти до ринкових відносин. Зверніть, будь ласка, увагу на карту, яка відображає становище, економічне становище українських земель в першій половині 19 століття. Це тема нашого попереднього уроку. Пригадайте, будь ласка, ми говорили, що тільки-но починається спеціалізація. І вона, до речі, була доволі широкою. Зверніть увагу на спеціалізацію у сільському господарстві. Чим займалися селяни і поміщики? Вони вирощували жито, овес, картопля, тютюн, льонне волокно, цукровий буряк. Далі ми бачимо, що Київська губернія, Подільська та Полтавська сіяли ожиму пшеницю, жито, овес, цукровий буряк, картоплю. На півдні переважала пшениця на експорт, льонна олію та тонкорунне вівчарство. І ми з вами говорили, що тільки де-не-де з'являються заводи і фабрики, а ще переважала мануфактура. Як змінилась ситуація в другій половині 19 століття? Ми з вами чітко абсолютно бачимо, що посилилась спеціалізація, звузилась ця спеціалізація. Отже, південь – товарне зернове виробництво. Правобережжя, Чернігівська та Харківська губернія займалися буряківництвом, вирощували цукровий буряк, а ось Полтавська губернія займалася вирощуванням тютюну. Далі, зверніть, будь ласка, увагу. Цукрові заводи, вони були дуже чітко прив'язані до сільського господарства. Де вирощують цукровий буряк, там і заводи. Найбільше цукрових заводів було в Київській губернії, а Київ називали цукровою столицею Російської імперії. 74 заводи цукрові в Київській губернії, 52 в Подільській, 15 на Волині. І також були ще цукрові заводи на Чернігівщині, 14, та на Харківщині. В промисловості, подивіться, будь ласка, уже абсолютно переважає не ремесло, не мануфактури, а саме промисловість. Мало того, настільки багато цукрових заводів, що уже на 1887 рік між ними виникає конкуренція. І в пошуках ринків збуту вони змушені були створити цукровий синдикат. Ще одне дуже важливе зауваження. Зверніть, будь ласка, увагу на Криворізький басейн залізорудний та Донецький кам'яновугільний. Що потрібно для промислового перевороту для промисловості? Руда та вугілля. Саме тут сконцентрувався іноземний капітал, про що ми говорили минулого разу, і вони теж створюють свої синдикати.
Отже, ми з вами бачимо, що скасування кріпацтва сприяло завершенню промислового перевороту, і він закінчився у 70-80-х роках, та уже остаточному переходу до спеціалізації, до товарного господарства у сільському господарстві. Яке ж значення мало скасування кріпацтва на адміністративно-політичне управління? Коли селяни стали вільними, то треба змінювати всю систему управління. І першою такою реформою стала судова реформа 1864 року. Адже пам'ятаємо, що селяни отримали громадянські права. Тепер суд став позастановий, відкритий, у ньому могла брати участь преса, присутня бути на засіданнях, встановлювалась змагальність у судах, крім звинувачувача був іще і адвокат, який захищав. Також було кілька рівнів судів. Мирові суди, які розглядали дрібні справи, і мирові засідателі їх розглядали. А стати мировим засідателем міг будь-хто, хто мав майно та досяг 21 року, мав освіту. І, в принципі, цю реформу називали найдемократичнішою, можливо, тому, що чисто теоретично могла статися така ситуація, коли колишній кріпак міг судити свого колишнього поміщика, звісно, за наявності освіти. Земська реформа, яка привчала в тому числі і селян, і залучала їх до самоврядування. Земства – це органи місцевого самоврядування, які займалися упорядкуванням, освітою, медициною. У роботі земства мали право приймати участь всі верстви населення, звісно, ті, що володіли землею, були причетні до землі. Зверніть увагу на гравюру 64-го року. Хто тут присутній? Ми бачимо селян, ми бачимо духовенство і бачимо поміщиків. Хто займає провідну роль? Звичайно, поміщики. Селяни тут є, але вони сидять на лавці під стіною. Вони ще не усвідомили свою роль, та й насправді вона була не настільки значною. Земські лікарні. Вони відіграли величезну роль, і земські школи у просвітництві населення, в порятунку життя. І саме вони будуть сприяти демографічному буму, який стане характерним для другої половини 19 століття. Шкільна реформа. Адже для того, щоб населення працювало на заводах та фабриках, вміло користуватися технікою, воно має мати хоча б таку-сяку собі освіту. Тож, 64-го року вводилась єдина система початкової освіти, незважаючи на те, кому належали школи. Школи могли бути державними, земськими, приватними. Середню освіту вже здобували у гімназіях – класичних та реальних. Вступ до університету міг бути тільки після класичної гімназії і тільки для чоловіків. Жінки отримували гімназійну освіту, але вони мали бути гарними господинями. Що стосується випускників реальних училищ, вони могли пройти додатковий курс і теж вступити до університету. Ще одна реформа цензурна. 65-й рік. Цензура передається від Міністерства освіти, передається Міністерству внутрішніх справ. Цензурі до друку підлягали в першу чергу маленькі книжечки, так звані для народного читання. Зрозуміло, що якщо навчити читати не зміцнілий розум селян і робітників, може сприймати за чисту монету будь-що, і їх дуже легко повести не туди, куди потрібно уряду. Тому саме ця література підлягала найретельнішій цензурі. Великі, дорогі книжки, які далеко не всі могли собі дозволити, такій цензурі не підлягали. Але редактора, якщо потім у нього помічали такі недозволені речі, могли притягти до судової відповідальності. Реформа міського самоврядування 1870 рік, вона дуже нагадує за своїм змістом земську реформу. У містах створювались міські думи, вони обиралися терміном на 4 роки. Виконавчим органом була міська управа. Вони так само займалися благоустроєм міст, освітою, медициною. Ну і нарешті військова реформа.
яка продовжувалася з 1862 по 1874 рік. Імперію поділили на округи. Спочатку прикордонні, а потім і внутрішні частини імперії теж поділені на округи. На українських землях було три таких військових округи – Київський, Харківський та Одеський. Крім того, вводяться військові навчальні заклади з підготовки офіцерів, скасовано було правило, коли хлопчиків, щойно вони народилися, вже приписували до якихось полків. І найважливіша військова реформа – скасування рекрутської повинності і заміна її загальною військовою повинністю. З 21 року чоловіки, якщо вони були придатні до військової служби, мали відбувати цю службу. У піхоті, в сухопутних військах 15 років, 6 років у строю і 9 років у запасі. На флоті 7 років дійсної служби і 3 роки у запасі. Для тих, хто мав освіту, термін служби скорочувався. З університетською службою взагалі служба тривала лише півроку. Хочу зазначити один цікавий факт. Із введенням загальної військової повинності дуже збільшився зріст військовослужбовців. Як ви думаєте, чому так сталося? Ну, звичайно, ви здогадались абсолютно правильно, кого поміщик віддавав у солдати. Або найгірших селян, які погано годилися для роботи, або тих, які були небезпечні. Тому із введенням військової повинності якість військовослужбовців, якщо так можна сказати, стала набагато краще. Отже, сьогодні ми розглянули з вами надзвичайно важливу з економічної та суспільно-політичної точки зору тему – скасування кріпацтва та реформи 60-70-х років 19 століття. А наразі я прощаюся з вами. До нових зустрічей!